7 березня, 1104-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. Фігурантам Хізбут Тахрір продовжили арешт. Дане розслідування проходило з грубейшими нарушеннями. Романа Насірова заарештували на 2 місяці. Запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою 30.04.2017 року. Росіяни не знають, як жити без Путіна. Ну, без Путин прям как без рук будем. 5 фігурантам справи Хізбут Тахрір на 3 місяці продовжили арешт. Київський районний суд окупованого Сімферополя виніс постанову про продовження запобіжного заходу Емілію Джамадєнову, Узайру Абдулаєву, Теймуру Абдулаєву, Айдеру Салєдінову і Рустему Ісмаїлову. Арешт продовжено до 11 червня цього року. На судовому засіданні були присутні 2 фігурантів справи. Джамадєнов і брати Абдулаєви, Салєдінов та Ісмаїлов знаходяться на психіатричній експертизі. Всіх їх затримали 12 жовтня минулого року через засідання по 5 так званих фігурантів справи Хізбут Тахрір. Суд по фігуранту сутички 26 лютого Алі Асанова перенесли на 9 березня, бо в них один і той самий адвокат Едем Сімідляєв. Данное рассмотрение проходило с грубейшими нарушениями, а именно 2 ребят не доставили в связи с тем, что они находятся на психиатрической экспертизе. Однако адвокаты ходатайствовали о том, чтобы их доставили и чтобы они участвовали и высказывали свое мнение. Володимиру Дудці і Олексію Бесарабову, яких звинувачують буцімто у плануванні диверсії на території окупованого Криму, продовжили арешт на 2 місяці. Таке рішення ухвалив підконтрольний Кремлю Ленінський суд Севастополя. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. За інформацією правозахисників, арешт продовжений до 8 травня. Раніше на 2 місяці також продовжили арешт ще одному затриманому кримчанину Дмитру Штиблікову. 9 листопада минулого року в Севастополі затримали так званих членів диверсійно-терористичної групи Головного управління розвідки Міністерства оборони України Дмитра Штиблікова, Олексія Бесарабова і Володимира Дудку. Всі вони колишні українські військові, що звільнилися зі Збройних сил відразу після анексії півострова. В Гаазі тривають публічні слухання Міжнародного суду за позовом України проти Росії з протидії фінансуванню тероризму та расової дискримінації. Представник Росії під час публічних слухань заявив, що на українському Донбасі триває громадянська війна. Вчора в Міжнародному суді ООН почалися публічні слухання. Першою виступали представники України на чолі з заступницею міністра закордонних справ Оленою Зеркаль. Сьогодні виступають представники Росії. Суд триватиме завтра і післязавтра. Ми просимо Росію, перш за все, забезпечити виконання 2 міжнародних конвенцій. А у зв'язку з цим забезпечити, наприклад, контроль на кордоні, вивести все озброєння з ЛНР і ДНР. Просимо забезпечити права кримсько-татарського і українського населення в Криму. Важливе рішення щодо припинення утиску етнічних українців, кримських татар, зняття заборони на функціонування меджлісу в Криму. І впевнений в тому, що, незважаючи на дуже довгий термін розгляду цього питання в суді, ми зможемо отримати дуже швидке рішення суду. Рішення по справі, не по справі, а по цим запобіжним заходам буде винесено десь за 1,5 місяця-2. В середньому така практика суду. Рішення є обов'язковим і воно має виконуватися негайно. Якщо Росія відмовиться його виконувати, то ми, звичайно, як держава, яка подала позов, ми повідомимо про це суд, і суд має прийняти відповідні рішення. Ми також поінформуємо про це безпосередньо і ООН. Євросоюз обрав для себе комфортну позицію по окупованому Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкяєвічус. На його думку, Євросоюз несе часткову відповідальність за анексію Криму Росією і за війну на сході України, бо міг відреагувати швидше і зробити більше. Ми не були достатньо динамічними, обрали позицію вичікування, що завжди комфортніше. Безумовно, ми не несемо відповідальності за анексію, тому що це зробили не ми. У той же час ми в цьому теж частково винні, адже могли зробити більше. Якщо Росія припинить бої, війна закінчиться. Але якщо Україна бої припинить, то це буде кінець для України.
Вибори президента Росії пропонують провести в день так званого приєднання Криму 18 березня. Таку ідею запропонував спікер Державної думи Росії В'ячеслав Володін. Він вважає таку ідею перспективною і підтримує її. Пропозицію Володіна підтримали законодавчо оформити сенатори. За законом голосування в 2018 році має відбутися 11 березня. Якщо цей день буде робочим через свята, то вибори мають перенестися на першу неділю березня, тобто 4 березня. Журналісти поцікавилися в росіян, чи не час Владимиру Путіну, нинішньому президенту Росії, піти у відставку. По закону давным-давно уже пора. Его правление это очень напоминает вот царский режим. Ну сколько же у нас монархии это может быть? И еще на один срок выберем. Потом преемник будет другой. Вернее, не преемник. Преемники это в царской династии. Здесь другая. Это другой лидер будет. Пока он, я думаю, что сдерживает основные какие-то и внешнеполитические давления, и поддерживает, в принципе, более или менее порядок внутри страны. Конечно, есть ограничивающие факторы этому всему, но я считаю, что могло бы быть и хуже. Кризисы всегда они были, а Россия вся такая многострадальная. Наши дети будут жить так же, мы будем выживать в этом мире так или иначе. Мы без Путина прям как без рук будем. Кто может у нас, кроме Путина? Я вот не знаю ни одного политика. Кого выберем? Ну а кого мы выберем? У нас выбирать-то некого. Я вот живу в Германии у дочери. Что вот эта Германия, Ангела Меркель? Вообще вот дуб дубом. Там все немцы, все против ее. Вот. А у нас все, только все говорят, это благодаря все Путину. Ну а то, что у нас сейчас так, это, знаете, это не от него зависит. Я считаю, еще рано. Рано? А сколько еще? Пусть до конца, как сможет сам здоровье позволит. Нівміняша, бюст міроточець. Такі хештеги з'явилися в інтернеті після заяви так званої депутатки Державної думи Росії Наталії Поклонської про те, що замироточив бронзовий бюст Миколи II в Сімферополі. Поки користувачі соцмереж змагалися у дотепності, в кримській столиці, схоже, серйозно поставилися до заяви Поклонської. Ось фрагмент інтерв'ю Наталі Поклонської на одному з російських каналів, де вона повідомила: бюст Миколи II замироточив. Сьогодні утром бюст Николая II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Что? Да. Люди приходят... Это сегодня случилось утром. Да. Краплю на світлому лику страстотерпця помітив староста каплиці, біля якої стоїть бюст. Він повідомив про це колишній прокурорці Криму, адже вона наказала встановити пам'ятник поруч зі своїм місцем роботи. Здесь капелька была возле глаза, наточила по плечу, вот здесь она текла. Ну, до дождя мы заметили, ну, не придали значения, не накрыли, просто не знали, может, как бы сказать. Но после дождя вы сами увидите, что Господь благодатью Божией омыл им бюст Николая II, он начал блестеть, начал радовать всех нас. В історії православ'я міроточачі ікони не рідкість, але щоб бронзові погруддя, нехай святих, такого ще не було. Користувачі соціальних мереж одразу обрушили на наш мяш всю свою дотепність. Це голуби мироточать, пишуть одні. Після новини з Криму в Виборзі замироточив Ленін, повідомляють інші. Бюст Миколи заговорив, написав на своїй сторінці користувач Фейсбуку Олександр Таліпов. Ми помітили легкий шепіт до дощу. Наташа, шепотів бюст. Побіжні сімферопольці, дізнавшись про це, почали масово прикладатися до пам'ятника. А кримські канали кинулися до народу з'ясовувати, вірять вони в це чи не вірять. Зайти вот и посмотреть, действительно ли так все, как есть, и приложиться к этой иконе, конечно. Потому что это русская святыня, она должна быть почитаема. На свете все бывает, но такие чудеса только с позволения Всевышнего может быть что-то. Икона, когда мироточит, я в это верю. А когда бюст, я впервые встречаю такое. Заяву депутата Держдуми перевірила Кримська єпархія Православної церкви. Про це повідомила її прес-секретар Людмила Тихомірова. Створили комісію з 4 протоієреїв, які виїхали на місце, здійснивши огляд пам'ятника. Слідів мироточення не встановлено. Для прийняття остаточного рішення комісія доручила старості каплиці продовжити спостереження за бронзовим царем. Роман Спірідонов, Заман, АТР. Арешт на 2 місяці або застава в 100 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід виніс суддя Солом'янського райсуду для Романа Насірова. Його на час слідства відсторонили від посади голови Фіскальної служби України.
Захист Насірова заявив, що такої суми для застави в них немає, рішення оскаржуватимуть. А у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі задоволені, що суд належним чином оцінив представлені докази. Однак незадоволені заставою в 100 мільйонів гривень для Насірова. Прокурори просили 2 мільярди гривень. Саме стільки Насіров завдав збитків державі. Найближчим часом прокурори планують оскаржити рішення щодо застави. В цілому ми задоволені рішенням суду в тій частині, що суд правильно оцінив ризики, правильно оцінив всі ті докази, які ми подали, і обрав саме той запобіжний захід, який ми просили, тримання під вартою. Що стосується визначення альтернативного запобіжного заходу, а саме застави в такому розмірі, як 100 мільйонів, я схиляюсь до тої думки, що ми будемо оскаржувати це рішення. В разі внесення застави в нього виникають додаткові обов'язки. Саме до нього повинен бути застосований електронний браслет. Він зобов'язаний здати паспорт. Ми вважаємо це рішення незаконним та протиправним. Свою позицію ми будемо відстоювати далі у всіх судових інстанціях України та в Європейському суді з прав людини. Щодо наявності такої кількості грошових коштів пана Насірова, я дуже сумніваюсь, оскільки всі свої кошти отримані він декларує, та, наскільки мені відомо, ця сума набагато менше. Роман Насіров сидить у СІЗО не у найліпшій камері. Про це у брифінгу заявив заступник міністра юстиції Денис Чернишов. Камера в нього 4-місна, але він сидить лише з одним співкамерником. Насіров знаходиться там на загальних умовах, в нього немає телевізору, на добу він має право лише на одне побачення. Стан його був на час прибуття задовільний. Зараз він знаходиться в нас на території Лук'янівського СИЗО на загальних умовах. Коли він прибув, там ще був одна людина була. Від нього ніяких заяв відносно поліпшення його утримання не надходило. Відтепер укладники збанкрутілих банків зможуть отримати свої гроші з фонду гарантування вкладів у будь-якому банку. Про це заявили представники фонду гарантування вкладів на прес-конференції в Києві. Крім цього, фонд вводить єдиний реєстр вкладників. Таким чином, більше не буде плутанини при отриманні коштів у банках-агентах. Клієнт сам вибирає відділення і банк, в якому він буде отримувати кошти. Це зручність, це безперервність виплат. Це найголовніше для вкладника. Тому що раніше в нас були реєстри, вони працювали 30 днів, потім реєстри забирались назад, переформатувались і через місяць повторно починали виплачуватися. На сьогодні, якщо банк зайшов вже в систему виплат через процесінг онлайн, безперервно, він може в будь-який час, в нього нема обмежень по часу або строках. Банки будуть конкурувати між собою, вони будуть конкурувати за клієнта, тому що є розуміння, що частина клієнтів залишить свої гроші саме в цьому банку, де буде забирати свої гроші з банкрутілого банку. І тому ми бачимо, що хтось буде підвищувати ставки, хтось давати безплатні картки, хтось надавати ще інші сервіси, які будуть дуже цікавими для клієнта. «Золота колиска», «Мудрий їжак» та ще 13 творів. Збірка народних казок кримських татар українською мовою з'явилася на полицях столичних книгарень. Перекладом та видавництвом займалися викладачі кафедр фольклористики та тюркології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Загалом робота над перекладом тривала півроку. На презентації лунали вірші кримсько-татарською та українською. Учасниця ансамблю «Крим Айлісі» виконала танок «Тим-тим». Робота була нелегкою, оскільки тексти потрібно було перекласти з мови оригіналу. Це не завжди просто, тобто підібрати не просто точний переклад, а підібрати правильний переклад, адекватний. Це було досить складно, тим більше, що в нас було дуже мало часу. Кримські татари – це той народ, який має багатовікову історію, і його народна творчість – це джерело натхнення. Це особливі народні твори.
Всесвітньо відомий журнал «Вок» опублікував статтю про кримсько-татарське жіноче традиційне убрання. У статті стисло викладена історія кримського татарського народу та описані трагедії, що довелося пережити корінному народу Криму. Читачі розповідають про особливості культури та стилю кримсько-татарських жінок. Також в журналі опубліковано 11 світлин, де кримсько-татарські дівчини убрані у традиційний одяг. Участь у проєкті взяли кримсько-татарська дизайнерка Едія Карімова, її сестра Алімія Карімова, танцюристка Ільнара Абдулаєва та відома модель Евеліна Мамбетова. Також авторка статті Ліана Сатеншин дякує раднику міністра культури України Есмі Аджієвій. «Вок» – щомісячний жіночий журнал про моду, заснований у 1892 році. Є найвпливовішим модним виданням у світі. Вважається біблією моди. Версії журналу випускаються в 20 країнах світу. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою менш ніж за 2 години. Будьте за те. На все добре.